Андрій Лозовий, Народний Рух України, Радикальна партія. Ви вірите в справедливу боротьбу корупції, нові антикорупційні структури, пане Андрій? Ні. Будь ласка. Я, в принципі, це не популярна думка, але я, пане Сергій, згоден абсолютно про те, що будь-яка судова система окремо від судової системи взагалі, ну це шизофренія. Тобто, такі процеси руйнують державу. Як би нам не хотілося, не здавалося, що воно може там правильно десь. Разом з тим. А от питання до вас не як до колеги депутата, як до адвоката з там серйозним стажем і там з цікавими справами. А мені здається, так, безумовно, антикорупційний суд тій чи іншій формі потрібен, там, чи антикорупційна палата, чи окремо. Це очевидно, що такого органу державі бракує. А чи не здається вам і там іншим присутнім, що проблема корумпованості, що з тої судової системи, яка існує зараз, викорінювати корупцію в цілому з судоустрою, це важливіше, ніж створення антикорупційного суду. В Україні зараз немає, мабуть, жодної людини, яка вірить в чесність судів. Чесні судді бувають, я таких декілька навіть знаю, але це рідкість, як тварина червоної книги. Більшість суддів за гроші, або там з певних політичних моментів, або на гачку Генпрокуратури, або на гачку в НАБУ, як в Солом'янському райсудді, я забув фамілію. Тобто, і все. Тобто, у нас немає довіри до суддів. Сенс створювати антикорупційний судовий орган, якщо судова система настільки прогнивша тотальну корупцію від районного суду до найвищих судових інстанцій, про те, що взагалі немає ні громадської довіри і заслуженої немає. Коли людина ходить по судах, не може добитися чесності. Часто буває, людина дурні гроші тратить на величезні для неї на адвокатів, високопрофесійних людей немає, ті доказуються юридично, судді по безпреділу приймають абсолютно неадекватні річ. Такий суд, як Глиняний, як Карабань, ну Чауса зловили, як суддя Літвінова, з якою в мене був конфлікт інтересів, вона ручна в Луценка приймає по мені рішення. Тобто суддя на мене пише заяву в поліцію в вересні минулого року після суду над добровольцем Володимиром Гроцковим, поручителем якого я був, який, будучи громадянином Росії, там потерпав від репресій через свою позицію над Кримом громадський діяч, політичним емігрантом став на Україні, так і не отримавши громадянство, воював за Україну, його судили по безпреділу, провина доведена не була. Але ця суддя Літвінова вважала, що я себе, на її думку, неправильно веду на суді. Написала заяву в поліції. В січні місяці вона на вимогу Генеральної прокуратури, мене навіть не повідомивши, приймає рішення про дозвіл перевірки ДФС, про яку я дізнаюсь по факту, читаю це юридичне сміття, яке читали і ви. От просто... Без сумніву, Сполучені Штати – це там базовий пріоритетний партнер для України. Це світова домінанта, це найпотужніша держава, це держава там певного цивілізаційного шляху, який там і нам годиться. І оця, тут я перший раз, до речі, це говорю в ефірі, оця звернення парламенту до Конгресу з вимогою прямої військової угоди, це підтвердить і голова нашої фракції Радикальної партії Олег Ляшко, який ініціював, і голова парламенту Парубій. Це була моя ідея на основі ізраїльського досвіду, який я вивчав. На яку, до речі, на жаль, поки що Конгрес не відреагував. Менше з тим, все-таки при всій повазі, при тому, що в мене там рідні живуть, при тому, що я однозначний прихильник, як і більшість там людей доброї волі в цій країні, бачити саме Сполучені Штати нашим партнером, це все-таки дуже нездорова історія, коли нам з Вашингтона розказують, що ми маємо тут робити, як колись розказував московського обкому. Тому що є колосальна проблема. На жаль, про це говорять, я багато спілкуюся останній час з дипломатами старших поколінь, з дипломатами потомственними. В Сполучених Штатах нема розуміння української проблематики. Саме тому їхня увага, за яку ми без сумніву вдячні. Саме тому їхнє втручання інколи не несе того ефекту, який міг би бути. Ви тут згадували НАБУ. Я людина, яка НАБУ довіряє. Я людина, яка в НАБУ виходила на всі допити, відповіла на всі питання, і по мені НАБУ справу закрили. Я акцентував це під час виступу в парламенті. Вийшов Холодницький, тому що не було подання САП на ГПУ по моєму поданню, бо не було підозри НАБУ. Тобто це навколо юридична самодіяльність геніального прокурора, видатного юриста в лапках сучасності Юрія Віталійовича Луценка. Менше з тим, мене дуже бентежить той факт, що порушуючи справи,
часто цілком логічні, по незаконному збагаченню. Національне антикорупційне бюро, яке я дуже шаную як інституцію, якому все-таки бачу для держави велику перспективу. Де справа Полєщенко? Розумієте, в чому біда? Коли у нас для будь-якої силової структури продовжує працювати принцип «друзям все, ворогам закон». Ну, крім ГПУ. В ГПУ «друзям все, ворогам безпреділ». Да? Тому що законом назвати травлю генеральним прокурором своїх політичним опонентам язик не повернеться будь-якої людини з юридичної освіти. Ми, на жаль, бачимо той факт, що новостворені антикорупційні органи ніяким чином не реагують на абсолютно видиму корупційні дії, що аналогічні з тими, по яких є розслідування, щодо персонажів, які там день через день бігають на поклон в американське посольство. Це все-таки історія абсолютно нездорова. Ситуація з квартирою Лєщенка, 200-метровою на Івана Франка, і те, що немає в НАБУ досі, те, що НАБУ закрило справу, це показує, що, на жаль, Національне антикорупційне бюро... Проти вас закрила справу, воно проти всіх закриває мене НАБУ, справу. Проти мене НАБУ закрило, мене ще намагається генеральний прокурор. Ну, хорошо. Можна проти вас добре закрила, а проти Лещенка погано закрила. Я правильно розумію? Я виходив на всі допити і відповів на всі так, питання. Так, можна Лещенко також виходив. Це простий приклад. Справа по Дейдею. Вся складова справи абсолютно відповідає тій самій справі Полєщенко. Але немає політичної лояльності до одного, є до іншого, і справа закривається. Це дуже нездорова історія. Ну, це... Ми за рахунок, якщо так буде йти далі, НАБУ втратить той кредит громадської довіри величезний, який зараз є, тому що всіх людей, більшості в цій країні, і мене в тому числі хочеться, щоб у нас було повноцінне Національне антикорупційне бюро. Але воно має бути рівним до усіх. То скажіть, будь ласка, суди також мають бути рівним? Чи вам би все-таки хотілося, щоб вашу справу розглядав незалежний суд, чи якісь палати, які залежать незалежні від чинної політичної якщо влади? Якщо цей суд незалежний ні від кого, крім американського посольства, то мені теж не хотілося, щоб був такий суд. Там... Я думаю, що пан Сергійович, жодна справа по незаконному збагаченню, кого би не стосувалося, по людині, яка не пожлобиться на людського адвоката, до кінця доведена не буде. Це для країни, яка пережила 90-ті, це неможливо довести. Ми єдине, що можемо зараз, це коли зараз запроваджена достатньо сувора система електронного декларування для достатньо великого прошарку суспільства. Дивитися по наступних деклараціях, жити з цим далі. Ви навів, пан Михайло, дуже гарний приклад по там судді, якого там 6 машин і там палац і інше, який є кандидатом на члени Верховного суду. Давайте просто його не пустимо. Не доведе по ньому ніхто незаконне збагачення. Далі. Несплата податків. Як людина, яку в цьому звинувачують, має право говорити. Що в цій країні відбулося? У нас відбувся унікальний прецедент. Значить, виходить Юрій Віталійович з бухти-барахти. Так, коли починається про Вітальча, я можу спокійно дати слово людям, яким ми хотіли абсолютно дати. Абсолютно абсурдно. Дозвольте завершити. Безперсонально. Да. Давайте будемо ні, просто ти вже про нього багато разів сьогодні говорив. Неможливо жити за його привідом в суді. Я сказав, що Луценко буде з фамілією Шко просипати і засинати. Це, значить, це. Дивіться. Але не за мій рахунок і не за рахунок добре, людей, які хотіли сказати кілька слів. Дуже важливий момент. Тобто, по несплаті податків. ДФС, ціну якому знають всі в цій країні, особливо підприємці, з бухти барахти. По незаконних рішеннях суду, наприклад, по мені воно було незаконне, бо є конфлікт інтересів суддею Літвінова, придумує, скільки десь щось там коштує задеклароване, оцінює, причому не все, а вибірково, і звинувачує в несплаті податків. Є депутат Бобов, мажоритарник від Черкащини, надзвичайно ресурсна людина, там про моральні якості якусь, в даному випадку неважливо. Луценко всім каже, заплати і спи спокійно. Бобов заплатив, тепер у національного антикорупційного, Луценко закрив справу. Але тепер у Національного антикорупційного бюро є всі підстави проти Бобова порушити справу за незаконне збагачення. Цей прецедент вже відбувся. І він просто руйнує далі цю систему. Ми маємо говорити, що, можливо, це боляче процес, нульова декларація. Але ми нікуди від нього не дінемось. Жодна справа, я готовий спорити з вами на що завгодно. І так, якщо тим паче, якщо ми, нам вдасться в найближчі роки створити чесні суди. Жодна справа по незаконному збагаченню, ми маємо чесно це розуміти, доведена до кінця не буде. Тому що пан Сергій, як людина там, з надзвичайним стажем цій галузі, вам це доведе. То як краще для держави? Щоб було те, що нажили в тому числі нечесні судді. Всі судді подонки, казав Кучма, я в даному випадку з Кучмою погоджуюся 99%. А давайте говорити чесно, як краще для держави? Ті кошти будуть чи ні, чи вони будуть, вибачте, легалізовані? Давайте далі просто не пустимо таких нечесних суддів, як ви назвали приклад, не дозволимо йому далі бути суддею. Краще взяти, вибачте, за грубість студента-випускника юрфаку, взагалі без стажу, і його посадить суддю, і буде більше толку, чим ті судді, як переважні. Дякую, Андрію. Тетяна.